складі долі на телеканалі Д1. І сьогодні вперше за історію існування цієї програми ми поспілкуємося з екзорцистом. Також наша гостя – це таролог, гіпнолог, гіпнотерапевт та ченнелер Агена Адамант. Я вас вітаю. Доброго дня. Звісно, почати розмову пропоную саме з вашого розкішного волосся, оскільки, щоб мати таку прекрасну довжину і тим паче зберігати гарний стан, особливо в блонді, необхідно бути дійсно такою відьмочкою. Розкажіть, як ви доглядаєте за волоссями, як вдалося відростити таку довжину? Як у будь-якої відьми, у мене є свої секрети, які я не маю права розповідати, але я можу поділитися краплею цієї своєї магії з людьми через свою косметику для волосся магічну, яка може допомогти відростити прекрасне волосся. У мене якось прийшло натхнення створювати засоби, які будуть також допомагати і іншим людям, не лише мені. Тому що моя косметика виготовлена з натуральних інгредієнтів. Там немає в складі якихось агресивних компонентів, які можуть зіпсувати волосся, зіпсувати шкіру голови. В свою косметику я вкладаю свою енергію. Дякую. Розкажіть, таролог, гіпнолог, гіпнотерапевт, це ми все знаємо. А що ж таке ченнелер? Ченнелер – це та людина, яка контактує з духами, з демонами, ангелами, з різного виду сутностями. Це людина, яка встановлює канал. Channel – це значить канал, від англійського слова channel, channeling. Яка взагалі ваша специфіка діяльності і із усіх перерахованих таких регалій, яку ви називаєте основною? Я однаково приділяю часу і сил всім напрямкам, якими я займаюсь, тому що мені вони всі важливі однаково. Також ви екзорцист. Я думала, що цей напрямок не практикують, оскільки не зіштовхувалася з її представниками. У фільмах екзорцисти – це люди з самопредставники духовенства, а історія цього напрямку діяльності свідчить про занепад цієї сфери. Розкажіть, що таке екзорцизм 21-го століття? Його можна назвати неоекзорцизмом. Все, що ви бачили в фільмах жахів, це все є постановою. Насправді все набагато простіше, ніж воно здається. І все не так страшно, як люди собі уявляють. Для цього, щоб подолати якихось демонів, які заселяються в тіла людей і керують їхніми думками, їхніми вчинками. Можна сказати, що ці сутності повністю використовують людське тіло як скафандр для того, щоб творити свою волю на цій землі. Для того, щоб вигнати з тіла людини, із її підсвідомості будь-яку сутність, яка заважає цій людині, потрібне бажання цієї людини. Без її бажання ми не маємо права втручатися в її долю, в її життя. Ми не маємо права будь-що робити з цією людиною. Обов'язково потрібно бажання людини.
Але ви кажете, що якщо все ж таки демон вселяється у тіло людини і він відчувається наче в скафандрі, так, то як людина може дати свою згоду чи сказати, що я не хочу? Тобто є якийсь відсоток свідомості? Так, є відсоток свідомості, але дивіться, для того, щоб демон або сутність потрапила в тіло людини або почала повністю її волею керувати цієї людини, потрібно або випити якийсь алкоголь, або вжити якісь наркотики, або погодитись на якісь речі, які можуть відкрити двері у ваше тіло для будь-якої темної сутності. Я з вами згодна. А як взагалі це виглядає? Тобто ми кажемо на демонів, знаєте, як на якусь проблему, на хворобу, тобто як алкоголізм, да, вигнання от саме от цього біса з тіла. Чи це мається на увазі, от дійсно, як подається це в фільмах, що якийсь демон з якогось, наприклад, 20-го століття до нашої ери вселився у тіло людини і має своє якесь ім'я? Насправді, демонів і різних сутностей є дуже велика кількість, і їм всім потрібна їжа. Їм завжди мало цієї їжі, і їх там цілий легіон, розумієте? Тому чим більше таких людей буде, залежних, алкоголіків, наркоманів, ігроманів і так далі, тим їм краще, тим вони стають сильніші, тому що воно дає їм енергію. Чи можемо ми приписати хабарництво, наприклад, до цього дозволу демона входити у ваше тіло? Так, безумовно. Де можна взагалі навчитися освоїти цю практику? Навчитися можна у екзорциста, гіпнолога, ченнелера, регресолога. Це все різні назви одної і тої самої професії. А як зрозуміти, що людина одержима? Можливо, є якісь фактори або чинники, які вказують на те, що людина, наприклад, поводиться якось не так, як завжди? Чи в чому це повинно проявитись? Так, людина може повністю змінити свою поведінку. Людина може повністю змінити свої звички, спосіб життя, стати агресивною, як то кажуть, ні з того, ні з сього. І рідні просто дивуються і не розуміють, що коїться з людиною. Це такий от червоний флажок, який свідчить про те, що, скоріше за все, у людини є якась підключка від темної сутності або від демона. Нашими негативними емоціями завжди хтось харчується. Завжди харчується якась темна сила. І навіть війни в усьому світі створюються не для того, щоб отримати якісь території, які вже просто зруйновані настільки, які, ну, що не підлягають якійсь реконструкції навіть. Насправді всі війни в світі створюються для того, щоб посилювати оцею негативною енергією сутностей темного порядку. Це називається енергія Гавах. Саме процес вигнання біса. Тобто ми по фільмам бачимо, що це обов'язковий атрибут, це розп'яття, зачитування якоїсь або молитви, або якогось заклинання. Як це в реальному житті відбувається? В реальному житті це відбувається через трансовий стан. Тобто людину потрібно ввести
певний стан, в якому вона сама зможе зустрітися, тобто її свідомість може зустрітися з її підсвідомістю. І вона на своєму внутрішньому екрані, на екрані, по якому ми бачимо з вами сни, бачить оцих сутностей. Тобто вона закриває очі і бачить їх лиця, як вони виглядають, що вони роблять, як вони реагують на ту чи іншу дію, на слова екзорциста і так далі. Вона це все може бачити, закривши очі, і саме в цьому стані гіпнотичного трансу. Для успіху екзорцизму вимагається святість екзорцизму. Чи дійсно це так? І що взагалі, як ви думаєте, мається на увазі у цій фразі? Тому що мені, людині не досвідченій у цій сфері, ну, я не можу її зрозуміти. У більшості людей є якісь сутності, які впливають на їх реакції, на їх спосіб життя, на їх погляди, на їх вибори у своєму житті. У більшості людей вони є. А в фільмах різних, у фільмах жахів, показано, що це така рідкість, що це таке щось нереальне, а насправді все по-іншому. У більшості людей є оці різні демони, сутності. Але якщо вони починають заважати життю, а не допомагати, то я вважаю, що їх потрібно позбутися, тому що ваша енергія може вам самим знадобитись. Чому хтось має керувати вашими думками, вашим тілом, поглинати вашу енергію життєву? Як, наприклад, відрізнити саме одержиму людину від людини, у якої є захворювання з медицинським діагнозом? Найчастіше за все, у людей з якимись психічними розладами є дуже сильні сутності. Так, може бути проблема і в голові цієї людини, але крім цього, найчастіше за все, є ще й сутності, які посилюють цю проблему. Тому що вони бачать, що воля людини дуже маленька, слабка, і вони з задоволенням вселяються в таку людину і керують нею. Тобто агресія саме від того, що вони керують цією людиною. Що можна, можливо, порадити людям у цій ситуації, наприклад, якщо вони побачили, що все ж таки не тільки медичний діагноз вже поставлений людині, наприклад, як шизофренія, в якій дуже часто люди кажуть, що в них вселився якийсь біс, називають його ім'я. Як відрізнити медичний діагноз дійсно від одержимості? Ну, насамперед, потрібно звернутися до лікаря, перевірити людину у психіатра. Але дуже часто психіатри ставлять неправильні діагнози. Таке теж зустрічається. Тому я думаю, що краще перевіряти голову, мозок людини від... за допомогою МРТ чи інших приладів, які можуть просканувати і показати, чи з ним усе в порядку. Чи немає ніяких пошкоджень, відхилень від норми і так далі. Дякую. І вже запитання наостанок. Що б ви хотіли побажати українцям? Я би хотіла побажати їм
сили духу, щоб вони поменше кормили своєю енергією ненависті темні сили, тому що ми тільки посилюємо ненавистю ці сили, які розгорнули цю війну. Ми потрібні обирати кожен день інші стани, більш високовібраційні, які допоможуть знесилити ворога, якого ми не бачимо, невидимого ворога, який просто використовує людські тіла для того, щоб отримувати через них оцю енергію гавах. Енергія гавах – це енергія ненависті, болі, страждань. І якщо ми, навіть якщо нам погано, навіть якщо ми засмучені, якщо ми знаходимося в стресі, ми повинні завжди пам'ятати про те, що наша енергія повинна належати нам. Ми повинні контролювати свої емоції і думати тільки позитивно, налаштовувати себе на позитив, на те, що дуже скоро це все закінчиться, бути впевнені в цьому, вірити в це. Тому що я бачу таку картину, що більшість людей просто вже опустили руки, вони прийняли той факт, що все погано, вони повірили в це, що краще вже не буде, що Україна більш не буде незалежною, що вона не буде жити в мирі, процвітати. Я дійсно бачу таку картину. Але ж від нашої колективної віри дуже багато чого залежить. Ми повинні кожен день собі про це нагадувати і контролювати свої думки, свій моральний стан, свою енергетику. Проводити медитації для того, щоб відпустити всю ненависть, всю злість. Да, навіть якщо це дуже важко, я розумію це прекрасно, але на енергетичному плані завершити те, що відбувається, можна тільки так, взявши під контроль свій стан емоційний і свої думки. Дуже дякую вам за спілкування у проєкті «Розклад долі» на телеканалі «Д1». А глядачам я нагадую, що ми спілкувалися з Агеною Адамант. Вона таролог, гіпнолог, гіпнотерапевт та ченнелер. Також, звісно, відьма та екзорцист. Хочеться побажати усім українцям мирного неба та будемо закінчувати на цьому наше спілкування. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!